просто проява його буде дуже слабкою. Він в мене навіть є. Тобто я вже шлунок не відчуваю роки три. Автобусі, так? То значить ти бот. От представ собі, що ти бот. Язва, наприклад, язва це вже критично, там гастрит, печія, рефлюкси, це от такі поверхневі признаки, що в тебе вже є проблеми. Але мені треба ще вчитися, вчитися самому читати книги, які мене наповнюють. Щоб довести шлунок до печіння, як колись я просто міг з'їсти лимон і мене все пекло, боліло. Прийшов прекрасну кафетерію, зараз роздумую над тим, наскільки важливо зосередитися на певному моменті, і я розумію зараз, навчаюсь тому, що книга тебе зосереджує. Усім читачам книги, обережно, ця книга може зробити вас багатшими, усім читачам книги «Камасутра для інвестора», я розумію, наскільки ви віддано підходите до справи. Ці книги, які змінять багато життів, мені ще досі пишете, вже скільки років пройшло. Я насправді захоплююсь цим, але мені треба ще вчитися, вчитися самому читати книги, які мене наповнюють, книги, які роблять мій професійний досвід більш витонченим, і це дуже важливо. Дякую вам, що ви зі мною. Я обожнюю кожну дію, яка відповідає розвитку. Якщо ви в тій темі, ставте плюсик, лайкайте це відео. Рухаємось вперед. Зовсім скоро вам розкажу вже всі найбільші деталі. Зовсім скоро. Ось. І не забувайте, що зараз буде інформативний потік. Сьогодні я тренуватись, скоріше за все, не буду, але інформативний потік вам надам. Ого-го! Привіт! Доброздоровечка! Сьогодні, як я обіцяв, буду обговорювати з вами важливість дієт, а саме дієти столи. Дуже велика кількість, наприклад, людей, які звертаються до мене, вони побували вже на столах. Дієти столи ще були започатковані в СССР, і якщо все-таки взяти до уваги їх структурність, та, на той час, можливо, справді вони мали вагомий на ті знання, які були. Трішки виправлю себе. Ось. І людина, яка їх створила, Певзнер, так? Та скільки я розумію, це було під актуальні умови. Актуальні умови харчування і перешкод, які відслідковувалися в великій кількості. От я зараз буду вам зачитувати. Я не пам'ятаю всі 15. Тобто для мене є ті, які часто споживаються, так? Там при цукровому діабеті, п'ята при проблемах з жовчними шляхами. Але я хочу зараз розібрати, щоб ви зрозуміли, що такий маленький, смутний промінь нещастя є там, оскільки багато людей це нехтують. Вони віряють всліпу, і це, в принципі, нормально, бо це затверджено. Люди це їдять, коли хворі, а коли людина хвора, в принципі, в неї нема варіантів, щоб слухати лікаря, треба діяти, правильно? І, відповідно, зараз я трішки розберу, яка проблема може очікувати тих людей на тих певних дієтах. Я візьму декілька, які самі цікаві. Мені подобається саме день перший, так? Це проблема з шлунком, як правило. Наприклад, язва шлунку і 12-палої кишки. Я скажу так, що процес, який виникає у людей в більшій мірі, як функціонує шлунок, так? Кислота, 1,5, pH, метал просто розмивається. Це дуже кисло. Дуже кисло. І, відповідно, шлунок є кислий для того, щоб там працював фермент, пепсин, який допомагає розбивати білки на амінокислоти. Шлуночок сам — це така моторна одиниця, це постійна робота. Ти те, що не дожував, він тобі поможе там розбити. Але плюс це знешкоджувач наших бактерій, вірусів, патогенів, грибків, які потрапляють в організм. І важливо зараз розуміти таку річ. Твій шлунок при тих ситуаціях, от як язва, наприклад, язва це вже критично, там гастрит, печія, рефлюкси, це от такі поверхневі признаки, що в тебе вже є проблеми. Я завжди говорю, проблема з шлунком – це проблема у твоєму тілі в подальшому, у всіх інших запальних процесах. Проблема з цукром, проблема з холестерином, інші проблеми функціонування органів. Навіть можемо довести до абсурду,
що проблема в кишківнику, для якого теж написана дієта, виникне, коли буде проблема з шлунком, а саме доведена до язви, та? Тому що бактеріальний фон буде зміщений, оскільки залужненість йде шлункового соку, і виходить так, що його більше робиться організмом, pH зменшується, точніше залужнюється, так, збільшується pH, вона зменшується, коли кисла стає, і збільшується, коли залужнюється. Відповідно, стає 3, 2,5, і при такому pH погано функціонує той самий пепсин, погано функціонує взагалі чистка твого організму, і це все потім починається стимулюватися відкриттям сфінктеру і паданням цієї їжі в 12-палу кишку. 12-пала кишка, в свою чергу, має гормон, який стимулює, якщо я не помиляюсь, холецистеонін, який допомагає тобі робити виділення жовчі жовчним міхурем, так, і ферменти з підшлункової. І чим кисліше середовище, тим краще виділяється, тим краще буде йти активація. Це, знаєш, чим більш ти промерзнеш, тим більше ти будеш цінувати тепло затишного дому, теплу температуру. Звісно, кип'яток ти можеш сприймати як холод, це вже буде опікання рецепторів. Я кажу, коли ти приходиш з холоду, з дому, та, зима, сніжок, ти прогулявся, заходиш додому, і ти потрапляєш в таке приємне середовище. Оце приємне середовище має створити саме підшлункова жовч, яка виділяється жовчним, яка накопичується. Якщо в тебе немає, то напряму через протоки, яка проходить в кишку. І це все збалансовує твій pH. Тобто на виході в тебе до 9, уяви собі, залужнена калова маса, а шлунковий сік 1,5. І люди, які вживають саме по язві шлунку, 12-палої кишки, наприклад, так, певні методи. Так, це методи критичні. Як правило, в тих людей ще виявляють хелікобактер перпілорі, який там зависає собі, та, тому що він майже в кожного є. Просто проява його буде дуже слабкою. Він в мене навіть є. Тобто я вже шлунок не відчуваю роки 3, коли я прийшов на раціональне харчування, коли я форсую навіть, коли я збиваюся з потоку, коли я подорожую, щоб довести шлунок до печіння. Як колись я просто міг з'їсти лимон, і мене все пекло, боліло, то тепер до цього стану мені довести себе дуже важко. Я розумію кожного. Але я не робив так, як писала дієта. Тобто, та, в мене не було стадії язви шлунку, але в мене були гастритні форми, подразнення. Шлунок сам себе захищає, але коли йде локальні подразнення, коли йде шкіра, яка регенерується, не покривається тим слизом, який захищає, тоді кепська справа, гастритні ускладнення, вони лише будуть просуватись вперед. Що потрібно зробити? Потрібно зробити так. Переходити в раціональний метод харчування – не нехтувати оцими важливими правилами. Багато людей думають, що типу я почну зараз їсти там овочі, та, фенольні сполуки, флавоноїди, і мені буде допомагати це стабілізувати шлунок. Насправді це все буде навпаки шкодити, оскільки шлунок голенький і він не зможе працювати, бо це ж в даному випадку рослини себе цим захищають, розумієте? І багато людей, на жаль, нехтують такими штуками. Тому ваша ціль на сьогоднішній день відкрити собі бачення, що дієта 1 або 1А або Б, 1Б, так? Це спосіб привести вас в певний результат і закрити симптом. В принципі, це нормально. Але щоб вивести себе, треба готувати трішки їжу, краще на парубу в духовці, руйнувати клітковинні структури, тому що флавоноїди, флавоноли, та, тобто вони, ну там, катехіни і інші, вони починають руйнуватися при термообробці. Я скажу, що деякі вони там водостійкі, розчиняються в спиртах, так? Але в даному випадку температурна конвертація може відбуватися. І тоді їх вплив на шлунок буде зменшений. Потрібна клітковина, пом'якшувач для нас буде приходити, тому що полісахариди, вони зберігаються. Я не говорю, що ми незалежні від цих штучок, як білочки. Ми залежні від них. Але вимикати їх поступово. З глибокої переробки їжу, та, наприклад, ну, смертельно глибокої переробки. Сильно промелені, просмажені, сильно там пропечені, там прям з коринками оці продукти, вони будуть наносити максимальну шкоду. Це як оці флавоноїди, катехіни, та, які формуються в даному випадку, з одного боку користю шкодять, а це з другого боку шкодить шкодою. Тому ваша ціль – спочатку адаптовуватись, долучати чайну ложечку оцту яблучного в салатики, потім столову і збільшити до 2-3 чайних ложечок, 4 чайних ложечок, 2 столових ложечок та оцту яблучного, краще непастеризованого. І тоді ви будете насолоджуватися тим, що ваш шлунок буде виходити з процесу цієї
язву, він сам може виролити це. Закривати симптоми протекторами. Чи це варто? Подивіться на тих людей, почитайте людей, які сприймають протектори вже довгий час, як вони живуть. З ними проблема. Тобто у них закриваються симптоми, але як вони лишень почнуть їсти багато корисних продуктів. Ну, з кислотами, скажімо так, цитрусовими, так, наприклад, цитрусові. У них починає боліти. Якщо не язва повертається, то гастритні форми. Треба на це звертати увагу. Треба дивитися, бо як і користь, перебірна користь, наприклад, з продуктів таких, як там овочі, фрукти в свіжому вигляді, в вигляді там катехінів, флавоноїдів, фіто... всяких аюдантів, як кажуть іспанці, допоміжників, помічників наших, вони можуть нашкодити, так і шкідлива їжа може нашкодити. Продукти, які прописані в дієті 1 А і Б, тобто вони, та, до знань і навиків Радянського Союзу, вони в даному випадку підходять. Але зараз знання набагато вільніші, набагато доступніші. Твоя ціль не просто щось обрізати для того, щоб зменшити навантаження на орган, та, бо ти зменшиш тут, а десь там вилізе. Тобі треба навантажувати своє тіло максимально по твоїй історії, по твоєму самопочутті, по хворобах, потрібними нутрієнтами. І завантаження робити, розраховувати їх реабсорбацію. Це дуже важливо. Бо якщо ти цього робити не будеш, ці дієти, які є, я ще хотів би детально розібрати всі наступні, а саме п'яту, мені дуже подобається п'ята і п'ята А, тому що там проблеми з жовчинами, так? Ну і печінка також там дотична. Але, розбравши один варіант по язві, можна цілу лекцію по цьому провести насправді. Але вийти з того замкнутого кола можна. І якщо ви приймаєте постійно протектори, та там випиймо зим, тебе нічого не буде боліти, наприклад, там була така реклама раніше, можливо, це круто. Просто це закривання симптому і в больових реакціях при язві, та це вже з вашим лікарем, звісно, всі рекомендації ви ознайомлюєтесь, так, з ними, як поводитись, чи приймати пігулки, чи не приймати, вам приписується лікар. Але ваша ціль на сьогоднішній день – це взяти і поступово трішки змінити те, що ви робили раніше, і те, що ви, наприклад, зараз будете переходити на щось кардинальне, може не принести вам результату, тому що кожного разу прокидаєтесь з дефіцитом магнію, з дефіцитом калію, і ці дефіцити, вони, як правило, можуть виникати через погане засвоєння, погану антиоксидантну дію, велику кількість канцерогенних зв'язків, вільних радикалів в вашому організмі, і це все може впливати на шлунок, на його роботу в подальшому, і виділення соку може бути недостатньо через дисбаланс мінералів та вітамінів. Тому чим хворіший шлунок, тим менше засвоєння. І так пам-пам-пам-пам по колу. Діти свідомо розібрали дієту 1, я сподіваюся, ми ще розберемо. Мені дуже цікаво взагалі всі розібрати і донести в влогах вам оцю таку відкриту інформацію. Дякую, що ви зі мною! Обіймаю! Па-па-па-пам! Ту-ду-ду-ду! Кожного дня ти граєш в гру, ти гравець цієї гри, і ти гравець свого життя, ти гравець, і ти відповідаєш за не правила гри, а саме реакцію в твоїй грі. Як сказав сьогодні мені мій хороший товариш, друг, наставник, каже, якщо ти обрав, що життя має бути без місії, без якихось змінних, то значить ти бот. От представ собі, що ти бот. А хто хоче бути ботом? Хто грав колись якісь ігри, коли були боти, які якось працювали по якійсь системі, вони ходили вліво, вправо, мали якусь систему, тобто GTA або якісь інші ігри. Хто там ігри не зустрічав, знаєте? Є люди, які постійно повторюють це саме, чи то стан хвороби, чи ще щось. Це повторення їх не роз'їдає, тому що для них це звична система. Якщо ти хочеш змін, і тебе в даному випадку повторення роз'їдають всередину, ти відчуваєш, боже, я напевно щось не то роблю. Я так себе кепсько почуваю, мені так зараз не дуже, мені так боляче, я хочу змін. Виходь з режиму бота, приймай рішення змінюватись, роби перші дії. Люди, які приходять до мене на супровід, люди, які приходять коучитись до різних коучів, люди, які приходять, та взагалі до будь-яких дієтологів. Деколи люди приходять до мене, Ростик, я собі не можу дозволити твій сервіс. Я їм даю, кажу, тут людина проведе вам безкоштовну консультацію. Іспанки, так от, коли іспанці приходять, просто ви спробуйте хоча би
з нею налагодити певні ресурси, так? Тому що вона буде зацікавлена вам продати певні там добавки свої. Так? Я в тих добавках не впевнений, я не можу їх рекомендувати, але вона має з тим досвід колосальний, тому що я, по-перше, не маю з ними досвіду, по-друге, я не вважаю, що добавки – це те, що необхідне для твого здоров'я. Але покращити стан, скинути трішки зайвого, покращити хоча б перший етап і тоді вже перейти, заробити гроші, стати більш сильною, потужнішою людиною і на тих грошах вже почати трансформовуватися в нового я. Приходити, наприклад, до нутриціолога, які, от як я працюю, лише на продукти харчування, без голоду, без пігулок, без спортивного харчування і без гормонів. Це саме важливе. Та? І це все можна буде досягати, коли людина захоче, коли ти повіриш, коли ти вийдеш з режиму поту і будеш діяти, наповнюватись кожного дня своєю силою волі, силою духу. А я в тебе вірю, тому що ти ця людина, яка зараз тут дивишся, це прості люди, боти, вони не інвестуються час, їм потрібно прості задоволення, швидкі відео, де вони похі-ха-ха, і далі купа дофаміну виділилась, потім пропало, і вони знов нещасні, їм знов треба щось дивитися, посміятися, закритикувати когось, щоб бути якось прийнятними в цьому суспільстві. Але насправді там фоном нещастя, глибини, не знаю, можливо, як Карибське море. Тому так, рухаємось вперед, на славу Богу! Вчила танцювати, так? Ми їхали в автобусі, їхали в трамваї, і в трамваї ми нікого не зустріли, а в автобусі ми зустріли дівчинку, яка вчила тебе танцювати. Ось такі пироги в нас. Такі пироги. Зараз ми дивимося на те, щоб добратися додому, час пік. Але бачите, автобус простенький, в принципі, комфортно, звичайно. Слава Богу за такий транспорт. О, мене запросили присісти. Так. Присідаємо. Опа. А я Миколовка. Добре. Супер-пупер. Ми тепер їдемо. Я вважаю, що класно до продуктивного часу доби. Я сподіваюся, що твій день буде наповненим. Сьогоднішня інформація тобі була дуже корисна. Я на фоні того, що економив час на паркуванні, виділив більше часу для розвитку власного, навчання і також проведення нових людей у світ здорового харчування. Вітаю нових учасників, вітаю нових учасників, які за силою волі, силою духу починають діяти. Це насправді неймовірна краса у всіх наших сервісів. Чи це куратурські суди, чи це одноразові програми харчування, це щоб не було. Рухаємось вперед.